Аби приготувати натильяс, молоко підігрійте з паличкою кориці та цедрою лимона. Після закипання зніміть з вогню та дістаньте прянощі. Жовтки збийте з цукром та ванільним цукром. Поставте на парову баню та, помішуючи, влийте гаряче молоко. Тримайте на вогні до загущення, потім остудіть, розлийте десерт у порційний посуд та поставте в холодильник на 2 години. Прикрасте натильяс карамельними трубочками та товченими горіхами.